Вітаємо! Національна дефлімпійська збірна команда України! На вихід до нас, до тих, хто вболіває за український спорт! Друзі, ми надзвичайно щасливі! Ми надзвичайно раді представити вам цих хлопців та дівчат. Перемагати, безумовно, буде непросто. Проте ми на 100% віримо в нашу команду. Я бажаю вам блискучих перемог та високих результатів на зимовій дефлімпіаді. Щиро захоплююсь тим, що ви робите для України. Адже те, як ви презентуєте нашу державу на світових спортивних аренах, це є престиж України. Буду вболівати за вас. Повертайтесь з перемогами! Перемога в житті складніша, ніж перемога в спорті. Ви день перемагаєте в житті. І це те, чим ми пишаємось. І коли піднімається прапор України, вся країна відчуває гордість, відчуває серцем вашу перемогу. Наша підтримка. Ні, наша підтримка. Ваша перемога. Так? Я опять переплутав руки, і от ви сьогодні всі тут стояли, і мурашки по тілу, тому що ви з такими натхненними обличчями, з такими світлими очима, і я бажаю вам, безумовно, перемоги. Але я ще раз хочу сказати, що перемога в житті для кожного з нас є більш важливою, ніж будь-яка інша перемога. І в житті ви перемагаєте кожен день. Я вам за це дякую. Ви даєте приклад, як нам, мені особисто, в житті перемагати. Дякую. І, безумовно, золотих медалей. Срібних, бронзових медалей. Дякую. А хочу сказати, шановні друзі, знаєте, от я подивився, і хоча сьогодні без жесту, бо так трапилось, що я не дуже готовий до жесту, я дуже люблю певний перфекціонізм в жесті, дуже хочу, щоб жест був точний, класний, але мені гріє душу про те, що на початку нашого дійства пролунувало «відчуй». Відчуй людину, яка не чує. Почуй людину, яка не чує. І від міністра до всіх інших колег вони намагалися, намагаються сьогодні відчути. Я дивлюсь, люди, які в залі, саме через відчуття того, що є національною дефлімпійською командою, намагаються послати стимул і переможний варіант хвилі, щоб ми показали в італійських епах, показали переможний результат. Я пишаюсь своєю командою, я пишаюсь нашою командою, дефлімпійською командою, і вірю в її перемогу і там, в Італії, на дефлімпіаді, і тут, в Україні, бо ми, в тому числі в цьому залі, разом робимо цю перемогу. Розуміння, відчуття всіх нас разом до України. Дякую. Дякуємо Валерію Михайловичу.